Президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав ратифікаційні документи про вступ Швеції та Фінляндії до НАТО. На церемонії Байден назвав рішення Швеції та Фінляндії вступити до НАТО переломним моментом для Альянсу, який принесе велику безпеку та стабільність усьому світу. В момент, коли путінська Росія зруйнувала мир та безпеку в Європі, коли автократи кидають виклик самим основам правового порядку, сила Трансатлантичного Альянсу і прихильність Америки НАТО важливіші, ніж будь-коли, підкреслив він. Нагадаємо, що Сенат Сполучених Штатів підтримав ратифікацію угоди про членство Швеції та Фінляндії до НАТО. А перед цим 5 липня міністри закордонних справ Фінляндії та Швеції підписали протоколи про вступ країн до Північно-Атлантичного Альянсу. На черзі Україна. Президент Джо Байден підписав законопроект, який ратифікує протоколи прийняття до НАТО, Фінляндії та Швеції. Раніше цей законопроект був затверджений у Сенаті та Палаті представників. Для прийняття нових членів до Альянсу аналогічні закони повинні бути прийняті всіма членами НАТО. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що агенти ФБР обшукали його маєток Мар-а-Лаго на Флориді. Зокрема, розкрили його особистий сейф. Це сталося у понеділок, 8 серпня, на тлі розслідування Мін'юстом США інформації про те, що колишній президент Трамп перевіз з Білого дому офіційні документи у свій маєток на Флориді. Детальніше про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Вітаю, Юлю. Вітаю, Наталю. Отже, США вже формально підтримали прийняття Швеції та Фінляндії до НАТО. Які заяви ми почули від президента Байдена? Так, Наталію, Сполучені Штати стали 23-ю країною-членом Альянсу, які ратифікували заявки на вступ Швеції та Фінляндії. Президент Байден сьогодні, підписуючи власне цей документ, ще раз наголосив на тому, що він переконаний, із Швецією, Фінляндією Альянс, Північно-Атлантичний Альянс, буде набагато більш міцнішим і потужнішим. І це буде сприяти безпеці не лише в Європі, але й але й в усьому світі. І він також наголосив на тому, що насправді, що стало причиною, що спонукало ці дві країни переглянути свій нейтральний статус і приєднатися до НАТО. І це безпосередньо найбільша загроза європейській безпеці за десятиліття. Це не спровокована війна Росії проти України. Ось пряма мова. В момент, коли путінська Росія порушила мир та безпеку в Європі, коли автократи кидають виклик самим основам порядку правил, сила Трансатлантичного Альянсу та відданість Америки НАТО є важливішою, ніж будь-коли. Путін думав, що зможе нас роз'єднати. На мій погляд, з цього все почалося. Він вірив, що може роз'єднати нас, послабити нашу рішучість. Натомість він отримав саме те, чого не хотів. Він хотів фінляндизації НАТО, але отримав натовізацію Фінляндії разом зі Швецією. Юро, до іншого питання. Обшук колишнього президента Трампа. Про які саме документи йдеться? Так, Наталю, сталося це вчора, і, власне, повідомив про цей обшук безпосередньо екс-президент Трамп. Він сказав про те, що його маєток Мар-а-Лаго, там провели рейд, як він висловився, а низка, дуже багато агентів ФБР навіть отримали доступ до його сейфу. Ми не знаємо деталей безпосередньо офіційних ордеру на обшук. Однак, як повідомляють американські ЗМІ, з посиланням на власні джерела, йдеться про розслідування Мін'юсту, повідомлень про те, що екс-президент Трамп привіз до Мар-а-Лаго, до своєї приватної резиденції, державні документи, документи його часів у Білому домі, не передавши їх до Національного архіву. Тобто це є порушенням закону. І ми також знаємо, що раніше Національний архів звертався безпосередньо до прокуратури із звинуваченням у тому, що екс-президент Трамп не передає усі документи, які частина з яких становить державну таємницю. Також ми знаємо, що власне ці деталі обшуку безпосередньо підтвердив його син Ерік Трамп. Він, зокрема, одначе сказав, що насправді його батько буцімто співпрацює зі слідством, і тому такий обшук не був потрібний. Саме ми не чули коментарів, не маємо коментарів від ФБР чи від Мін'юсту. Однак ми почули реакцію від Ненсі Пелосі, це спікерка Палати представників демократка. Вона сказала, що ніхто не є над законом, ні чинний президент, ні колишній.
сьогодні. Багато республіканців, одначе, стали на бік екс-президента Трампа. Вони заявили про те, зокрема, Кевін Маккарті, це лідер меншості у Палаті представників республіканської, він навіть пригрозив Мін'юсту розслідувати їхню діяльність. Коли, за його словами, республіканці повернуть більшість у Палаті представників за результатами проміжних виборів у вересні. Юлю, ти згадала про проміжні вибори, крім того, вибори президента також не за горами. Як ця ситуація може вплинути на політичний клімат в країні? Наталю, дуже складно зараз прогнозувати. Єдине, що кажуть правові аналітики, це насправді, якщо проводився такий обшук, то на нього безпосередньо мають бути дуже серйозні підстави. З одного боку, це, звісно, не додає балів іміджу колишнього президента Трампа, але з іншого, це, кажуть аналітики, може мобілізувати базу президента, колишнього президента Дональда Трампа, які насправді вважають все, що відбувається зараз у Флориді, обшук цього маєтку, вони вважають це полюванням на відьом. Дякую, Юлю, за детальний аналіз. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Друзі, вітаю! Це буде коротке відео про валюту. Насамперед про долари, євро, але, в принципі, туди ж і злоті, і крони, і шекелі, і дінеро, і все, що завгодно. Економічна ситуація в країні далека від ідеальної, тому Нацбанк мусить час від часу підшаманювати курс гривні відносно основних світових валют. На жаль, не на користь гривні. На це є свої макроекономічні причини, але я зараз безпосередньо про те, як це впливає на волонтерський рух в Україні. Не секрет, що дуже багато того, що потребують наші захисники, ми купуємо за кордоном. Якщо ми контрактуємо, умовно, дрони, ми купуємо їх в Європі за євро. Якщо ми контрактуємо ПВС у Сполучених Штатах, ми купуємо їх за долари. І подібних операцій у нас щомісяця дуже багато. Якщо ще місяць тому ми купували під оплату інвойсів, наприклад, долари за фіксованим курсом Нацбанку 29.25, то зараз це 36.6. Тобто 7 гривень 35 копійок ми втрачаємо на одному доларі. З євро десь приблизно та ж сама ситуація. І ця курсова різниця почала під'їдати нам залишки гривневої маси, які були на рахунках. З цієї ситуації є два виходи. Перший – це скоротити кількість номенклатури, яку ми закуповуємо. На 20% зменшити кількість тепловізорів, на 20% зменшити кількість дронів і так далі, і так далі, і так далі. Але ми цього не хочемо робити. Тому є варіант номер два, яким я зараз і скористаюсь. Я хочу звернутися до тих українців, які проживають за межами України і мають фіксований щомісячний дохід саме у валюті. Хлопці і дівчата, я знаю, що ви старалися, я знаю, що ви багато допомагаєте, але валютні надходження на наш фонд становлять близько 25% від загальних. Українці, які живуть в Україні, не стають багатшими. Гривня просіла, і її купівельна спроможність також. Тому я уклінно прошу кожного, хто оперує доларами, хто оперує євро, хто оперує криптовалютами. Будь ласка, український волонтерський рух вкотре просить вас про допомогу. Підставте, будь ласка, плече хоча б на найближчих пару місяців, ну принаймні поки не запрацює довгоочікуваний ленд-ліз. Бо я не знаю, яким буде курс гривні до долара чи євро через тиждень, два-три, але я точно знаю, що купівельна спромога власне валюти залишиться стабільною. А це означає, що український волонтерський рух буде продовжувати стабільно купувати транспорт, купувати дрони, БПЛА, оптику, зв'язок, машини. І це означає, що наші бійці будуть продовжувати вчасно отримувати все найнеобхідніше для нашої перемоги. Заздалегідь вдячний кожному, хто відгукнеться на це повідомлення. Тримаємося купи, віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Дякую за увагу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.